Ньюфаундленд – це пес-водолаз, батьківщиною якого є острів із такою ж назвою. Він один з найбільш доброзичливих та вірних тварин. Пес цієї породи взагалі не вміє бути агресивним, тому чудово ладнає з усіма членами родини, особливо з малечею. Для них Ньюфаундленд – справжня нянька. А ще ці тварини полюбляють допомагати і завжди радіють моментам, коли їм доручають якесь важливе завдання. Вони із задоволенням нестимуть сумку господаря, тягатимуть санчата чи розважатимуть малечу.